З весни жителі села Демидів на Київщині змушені жити по коліна у воді. Наприкінці лютого, аби не пропустити ворога, на річці Ірпінь підірвали дамбу. Вода розлилася околицею. І з кожною зливою ситуація дедалі гіршає. Затоплені городи, погреби, будинки обросли пліснявою. Чи сподіваються селяни на суху осінь, з'ясовувала Ксенія Павлишин. Кожна злива для жителів Демидова як страшний сон. Подвір'я Віктора знову по коліна у воді. Зустрічаємо його біля гаража. Чоловік намагається впоратися з черговим підтопом. Оце постійно таке. Грунтової ж води все зверху. Усяся черпаю. Віктор проводить нам екскурсію акваторією свого подвір'я. Показує затоплену клумбу і погріб, в якому всі запаси на зиму. І то погріб скільки у вас? Метр, півтора? Метрів два. А як ви черпаєте? Як воно з цього ходить? А як? Тут не ходить. Там ото помідори захвачені стоять, там потопили їх, там все стоїть у погребі. А це скважена вода була, питєває. Ага, вже не питєває. Вже не питєває, вже все. Вже вода стоїть. Дерева всі пропали, одна груша ще крепиться. Раніше, розповідає, жили з городу. Цьогоріч буде скрутно. Насамперед, необхідно відремонтувати хату, але поки стоїть вода, це не має ніякого сенсу. Той раз, як дощ пройшов, отак повністю до тої лаги, повністю отак стояла вся вода. Зараз вона вернеться те ж саме. Зорвали поли, думали перероблювати. Куди ж його перероблювати? Каша. Ось такий рівень води у хаті тримається постійно. Коли вода у річці підіймається, то до будинку прибуває вдвічі більше. Стіни вкрила пліснява, а підлога потроху трухлявіє. Ось ж бачите, це все вже це цвіль іде. Ось це все йде цвіль. От ми його тільки сушимо і сушимо, ми не співаємо, ми те, що робимо, за світ і за газ платимо. Наразі подружжя змушене цілодобово опалювати дім. У такий спосіб намагаються, бодай, якось призупинити руйнування. Та вода вже почала руйнувати фундамент. І як бути восени, не уявляють. Пойдуть морози і пойде повністю, позриває плитку, позриває стіни, почнуть лопатися. Ну, жити немає нам де. Якось самотужки впоратися з підтопленням намагається і сусід подружжя Іван. А це все додавали після цього дощу? Угу. Отак десь води, десь, ну, сантиметр 15-20. Вон насос один працює, вон в ямі другий насос працює. У чоловіка також затопило обидва погреби. Зараз там плаває картопля, яку зберігали на зиму. Викачувати звідти воду немає сенсу. Грунтові води постійно просочуються, а з черговою зливою рівень води підіймається щонайменше на 5 сантиметрів. Ну, сантиметр 9, не більше. Сьогодні така норма води, це считать за півдня. У селі неабияка проблема із питною водою. З криниць набирати побоюються навіть для худоби, тож доводиться купувати. Декілька місяців тому у селі встановили помпу, якою бодай якось вдається відкачувати частину води. Стоїть десь по сантиметру 70 води. А чого зараз не качає? Нема, десь палива. Вже тиждень ніхто нічого не дає. Звернулися на обласне ДСНС, на гарячу лінію. Сказали, звертайтеся до місцевої адміністрації. А місцева адміністрація морозиться. В Київській ОВА запевнили, кошти виділили, провели усі можливі заходи, аби зупинити підтоплення. Однак поки відновити дамбу через Ірпінь не можна. Але ми можемо зробити певні дії, які можуть вплинути на рівень води. І ми їх зробили, нам військові це дозволили, ми їх зробили. Але цей процес, він не відбувається миттєво, для цього потрібен певний час. І от зараз ми спостерігаємо, чи відходить вода від їх осель, чи нам потрібно підсилити цю дію. Тож іще щонайменше 2 тижні селянам доведеться самотужки відкачувати воду. Натомість їм виплатять по 20 тисяч гривень допомоги на ремонт. Ксенія Павлишин, Ігор Шатайло, програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини».